Іскар розширює сімейство Logic for Feed – фрезерування зі швидкою подачею. Пластина спіральної геометрії для фрезерування зі швидкою подачею гарантує більш високу продуктивність. Компанія Іскар розширює сімейство фрезерних інструментів зі швидкою подачею Logic for Feed додатковими стандартними фрезами та змінними пластинами. Сьогодні доступні такі типи інструменту. Фрезерна головка із різьбовим з'єднанням Multimaster діаметром 20 та 25 мм. Фрезерна головка із різьбовим з'єднанням Flex Fit діаметром 42 мм. Торцеві фрези діаметром 42, 50 та 52 мм. Ось деякі з унікальних особливостей цих фрез. Широкий спектр застосування. Конструкція з дрібним кроком зубців для підвищення продуктивності. Внутрішні отвори для подачі змащувально-охолоджуючої рідини спрямовані до кожної ріжучої кромки. Покращене захисне покриття корпусу фрези полегшує відведення стружки та захищає від корозії та зносу. Чудове рішення для чорнового фрезерування на високих подачах для всіх типів верстатів, у тому числі з обмеженою потужністю. Одна з нових індексованих пластин, яка додана до сімейства фрезерних інструментів Logic for Feed зі швидкою подачею, призначена для переривчастого різання та обробки поблизу прямокутних уступів аустенітної нержавіючої сталі, титану та жароміцних сплавів, групи застосувань ISO-M та ISO-S. Ця пластина доступна у твердих сплавах IC808 і IC882. Друга нова пластина призначена для переривчастого різання та обробки поряд із прямокутними уступами сталі, феритної та мартенситної нержавіючої сталі, чавуну та загартованої сталі, групи ISO-P, ISO-K та ISO-H. Ця нова пластина доступна у твердому сплаві IC808. Нові пластини мають 4 індексовані посилені ріжучі кромки та виготовлені з інноваційних твердих сплавів Іскар Sumotec для забезпечення високої продуктивності. Комбінація вдосконаленої конструкції з високотехнологічними сплавами дає значне підвищення стійкості кромок, що сприяє збільшенню стійкості інструменту і підвищенню продуктивності фрезерування зі швидкою подачею. Завантажуйте додаток Іскар World – галузевий стандарт для розумної механічної обробки.